Всім привіт! Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Отримав посилочку від компанії Бінук. Скажу відразу, це вулик з пінополіуретана від Дениса Лебедєва. Так що, кому цікаво зробити разом зі мною розпаковочку, запрошую до перегляду. Так, друзі, робимо з вами розпаковочку. Тут вулик компанії Бінук. До речі, на вулику, якщо вам цікаво, я зараз швиденько, щоб не затримувати час, покажу вам, що оцей вулик обійшовся доставкою Укрпоштою 88 гривень. Укрпошта даний час, плюс-мінус, якщо пакуночок у нас виходить розмірами 70 на 70 на 70, то плюс-мінус десь в районі 75 гривень. Плюс упаковка, і виходить, що доставка такого вулика, отакої коробочки, буде вартувати близько 100 гривень. В нашому випадку доставка вийшла з Кривий Ріг, Полтава, 88 гривень. Це що стосується доставки. Так, ну що, друзі, зробив я розпаковку, і перед тим, як розказати вам про вулик, я забіжу наперед. Всім вам відомо, я вже казав, повторюсь, я хочу збільшити один із своїх точків 2-3 рази, тому в даний час шукаю вигідні пропозиції по вуликах, хто що пропонує, ціни, бо є бажання, ну, дивлюся, що краще, чи купити, чи самому робити, тому зараз йде в мене такий вибір. Рік буде експлуатаційний, будемо провіряти, експлуатувати, дивитися, підходить нам, не підходить. Але відео не про це, відео про вулик. Це вулик від компанії Бінук. Хто не знає, це Денис Лебедєв. В нього, до речі, є YouTube-канал свій, так і називається Денис Лебедєв. Тому можете зайти, подивитись, там він показує і про виготовлення цих вуликів, і про бджільництво, про своє бджільництво і так далі. Він мені прислав цей вулик для того, щоб я подивився на нього, бо в нас є з ним свої, як то кажуть, домовленості. І будемо відверті, щоб і показати вам. По суті, це буде огляд, по суті, це буде реклама компанії Бінук і їхнього виробництва, їхніх вуликів. Денис виготовляє вулики в даному випадку на 230-ту рамку, 145-ту, і ще він виготовляє мікронуклеуси. До речі, я вже давно, у мене є на каналі в правому верхньому куті, ви можете подивитись, там я декілька років назад брав у нього мікронуклеуси. Доволі такі непогані, мені подобаються, і вони в мене працюють доволі успішно. З ними проблем ніяких нема. І от зовсім недавно Денис почав робити такі вулики, тому ми з ним домовилися, що він мені прийшли, я подивлюсь і вам покажу. Про доставочку я вам сказав. В принципі, Денис там робив відео, у себе на каналі, ви можете подивитись. Ну і про сам вулик. До речі, перед тим, як показую вулики, Денис мені прислав ще таку плівочку. Це металізована плівка, ну, щоб накривати вулик, вона більш міцна, ніж звичайна плівка. Ну, в даному випадку це з Нескафе, така упаковочна бумага, чи не бумага, а плівка. І також нею можна обшивати там заставні рамки і так далі. Тому Денис там можна замовити ще й, ну, в нього там різні рулони є, великі, замовити таку плівку. Це що стосується плівки. Ну і що стосується самого вулика. Денис мені прислав вулик без дна, тому що дно вони не виготовляють, вони співпрацюють з турками, тому ось тут є фото турецьких гнізд, які вони використовують до цих вуликів. Денис рекомендує, компанія Бінук рекомендує до свого вулика вибирати дно, турецьке дно номер 2, апімей номер 2. Воно там з збільшеним лотком для збору пилку, тому вони рекомендують його. Ціни і комплектації, в принципі, ви бачите на екрані. Тому він мені прислав два корпуса на рутівську рамку і прислав мені два корпуса на 145 рамку і прислав мені годівничку і дашок. Ну, давайте з корпусів рута. Корпус рута виконаний стандартно, в принципі, на 10 рамок.
Тут в Дениса є можливість замовити як з металічними вставками, так і без вставок, що він мені ось і прислав. Один корпус з металічною вставкою, другий без. Це коштує там ціна з вставками на 10 гривень дорожче, чим без вставок. Вулик зроблений, щільність, плотність його доволі така висока. Це видно, так сказати, це відчувається навіть тактильно. І ручки зроблені з різних сторін. Тобто, що дуже зручно підходити до вулика і брати його з різних сторін. Так, сам вулик зроблений, товщина стінок, я вам скажу, 30 мм бокових, а передніх, передні стінки майже 40. 38, щось таке. Ну, 40, можна сказати. Ну і внутрішні розміри 380 на 475 по рамках, а так 450. Тобто внутрішні розміри витримані. Оце такі два корпуса. Він мені прислав без турецького дна, бо він знає, що в мене турецьке дно є, тому він не прислав. А так, друзі, до прикладу, якщо хтось бажає, можете окремо замовляти, ну, якщо у когось є без дна, кому знадобиться, а можна у Дениса, у компанії Binux замовити, до прикладу, вулик, ну, там, два корпуса рута, три корпуса 145 і турецьке дно. Тобто вони співпрацюють з турками. Тому можна замовляти навіть з дном. Так, що ще? 145 корпуси. 145 корпуси також з металічними вставками і без вставок. В принципі, зроблені так, як і 230. Все ідентично. Ще, що можна відмітити, що вулики Дініс може поставляти робити як нефарбовані, так і фарбовані. Ну, на сьогоднішній день, якщо судити по мікронуклеусам, фарба тримається, є там верхня кришка, трошки стирається, а так, в принципі, фарба тримається. Так, є таке. Вулик сам зроблений без фальців, тобто нема фальців зовсім. Мені це особисто мені підходить, тому що в мене пасіка стаціонарна. Хто їздить, можливо, це не дуже зручно, але практика показує, що все воно з'єднується або скотчем можна обмотати, або рівнем. Тут щільність дуже висока, тому проблем я не думаю, що там якісь будуть з м'ятинами і так далі. Якось так. Але бджоли його приклеюють, якщо на стаціонарі стоїть, бджоли його приклеюють без всяких там проблем. Так, ідемо тепер до годівнички. Ось така годівничка. Годівничка доволі тяжка, це відчувається. Зроблена вона дуже зручно тим, що дно годівниці, воно знаходиться під наклоном, тому в будь-якому випадку, коли сироп, до прикладу, буде закінчуватись, він все одно буде потрапляти до бджіл, до перегородки. Бджоли будуть заходити через такий отвір доволі немаленький. Тут є сітка з цієї сторони закріплена. І весь сироп буде підходити до бджіл, які вони заберуть. Тобто бджоли не повинні тонути і так далі. Буде гарний доступ. Підійшов, відкрив кришечку, так, до прикладу, відкрив. Залив, бджоли не взлітають, доволі зручно. Літраж. Я дивився по відео Дениса, він заливав, там було у них 8 літрів, вони кажуть, що трошки там навіть більше, до 9. Тобто 8 літрів за раз. Два рази налили, по суті за два рази закормили пасіку. Ну, товщина така сама, як і товщина стінок, така як і корпусів. Так що, якось так. Ну і дашок, це те, що я отримав. Дах. Зроблений рівний, без всяких заглушок, без всяких вентиляцій, хоча я чув, що Дениз планує зробити вентиляційний отвір. Теж безфальцевий, не знаю, чи буде воно улітати в сторону від вітру, чи не буде. Вага його така більше кілограма, я думаю, що не буде. Але, ну, подивимося, практика покаже, подивимося. Хто захоче, положи кирпичик сюди, як нас люблять, чи камінчик, шифер, хто як. Я ложу, до прикладу, бруківку. До якій ми ходимо. В принципі, так. Ну, кому цікаво, можу ще сказати, яка висота самого дашка. Вона виходить 60 мм. Ну і дах
є виїмка саму. Для того, що я так розумію, якщо ми там ложимо без кормушки на джіл, тобто на рамочки, то є можливість взимку під кришу положити канді товщиною, друзі, я вам скажу, до 3 см. Тобто канді може бути товщиною до 3 см. Я так розумію, якщо це 63, то сама тут по центру 3 см товщина дашка. В принципі, так. Я ще бачив, що вони там дно роблять якось. Тобто можна перевертати, там, зробити, щоб воно було як дно і криша, щось таке. Ну, в даний час у мене на огляді ось такий те, що пазів немає. Все, в принципі, оце такий у нас огляд вийшов. Подивимося, поексплуатуємо. Кому цікаво ціни, ціни я вам не буду озвучувати, я вам також покажу ціни, які в них є на сьогоднішній день, на кінець березня 2021 року. Вони десь будуть тут. Ну що, друзі, ось такий у нас огляд вийшов. Дякую Денису за вулик, який я отримав безкоштовно для огляду, для експлуатації. Дякую за плівочку. Він мені вже давав таку плівочку, у мене вона є на пластиці, ми використовуємо для заставних. Тому дякую. Дякую вам, друзі, за ваш перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал Денис Лебедів. Коментуйте, що ви думаєте, подобається, не подобається, що не так, можете теж написати. Я думаю, що виробникам завжди цікаво почути про свій вигріб. Звісно, що бажано гарні відгуки, але потрібно казати правду, щоб вони бачили, що не так. Особисто мені подобається. Скажу чесно, відверто, мені подобається, що він простий, без всяких там ляпів. Одне, що ще мені Денис сказав, що якщо там, я надумаю замовляти, до прикладу, в них вулики, вони можуть зробити для мене індивідуально логотип, там фабро, до прикладу, і так далі. Тому все це вирішується. Оце якось так. Є в мене на сьогоднішній день біхаус вулики, які я задоволений. І ось в мене ще буде один вулик, турецький, бо я поставлю, поексплуатую ще й вулик від Біну. Ну, клевуси в мене є, я задоволений, ще попробую. Ну. І там вже будемо вирішувати. Покажу. Все, друзі. Про сам матеріал я вам нічого не буду казати. Всім вже давно відомо про ППУ, про його властивості. Немає в ньому нічого страшного, абсолютно. І, ну, практика показує те, що я бачу з попередніх років, з тих вуликів з ППУ, які в мене є, ППУ, ППС. Це доволі теплий матеріал, якісний, в частності ППУ. Бджоли розвиваються в ньому весною добре, зимою добре, розвиток добре. Проблем ніяких з ним я не бачу. Тому я особисто в себе сміло використовую на пасіки вулики з ППУ і ППС. Це різні матеріали, вони зовсім різні, їх порівнювати не можна, бо це різні матеріали. Але вони дійсно заслуговують на увагу і повагу, бо в принципі бджоли в них живуть, розвиваються, мед носять. Все, друзі, компанія Бінук, дякую вам, Денис Лебедів, дякую. До нових зустрічей, друзі, пока.